Четверо чоловіків і одна жінка захворіли коронавірусом COVID-19 на Кіровоградщині. У Долинському районі захворів чоловік. Пізніше коронавірус показав експрес-тест і в жінки, яка контактувала з ним. Ще троє хворих із обласного центру. Серед них і водій 113-го маршруту. Жоден із інфікованих за кордоном не був. Ті могли контактувати з тими, хто повернувся з країн, де є поширення інфекції. На сьогоднішній ранок коло контактних було встановлено, і 70% з них обстежені експрес-тестами для швидкої діагностики коронавірусної інфекції. Один експрес-тест був позитивний. Це жінка із Долинського району, яка зареєстрована тепер вчора ввечері як підозрілий випадок. Вона знаходиться на самоізоляції, ознак гострих респіраторних вірусних захворювань, симптомів у неї нема ніяких. Швидкий тест показав позитив. Її біологічний матеріал, це мазок із носа, знаходиться зараз у вірусологічній лабораторії. Разом із матеріалом від інших контактних буде досліджений точним лабораторним методом дослідження полімеразну ланцюгову реакцію. І на вечір ми скажемо результат про дослідження. Понад 500 осіб перебувають на самоізоляції. Це встановлені особи, які контактували з хворими, а також ті, які прибули з-за кордону. Ці особи перебувають під наглядом нашої санепідемслужби. Троє чоловіків, хворих на коронавірусну інфекцію, знаходяться у центральній міській лікарні Кропивницького. Їхній стан середнього ступеня тяжкості. Один хворий під киснем. У нас троє середньої важкості один, а ті навіть без кислороду. Стан жителя Долинського району, у якого діагностували коронавірус, покращився. Про це повідомили в Долинській центральній районній лікарні. Перебіг хвороби 48-річного жителя села Новогригорівка перша середнього ступеню тяжкості. Лікарі підозрюють, підхопив хворобу чоловік від земляків, які повернулись із Польщі і Чехії. В інфекційному відділенні лікарні у Долинській пацієнт знаходиться вже тиждень. Люди, які контактували з ним, на самоізоляції. Всіх їх перевірять на коронавірусну інфекцію. Він звернувся за допомогою в поліклінічне відділення. Йому було проведено, оглянутий сімейним лікарем, призначене обстеження, виявлено у нього діагноз пневмонії, і він направлений на госпіталізацію. У нього був кашель, була температура, була слабкість. Чотири маршрути в Кропивницькому тимчасово припинили роботу. Про це повідомили в міській раді. Відсьогодні не працюють працівники підприємства-перевізника «Паритет-сервіс». Це водії маршруток номер 77, 104, 112 та 113, у колеги яких діагностували коронавірус. Кропивничани, які користувалися 113-тим маршрутом, просять пильно стежити за станом здоров'я і за потреби звертатися до сімейного лікаря. Коли будуть два тижні перебувати на карантині ці чотири маршрути, як ми кажемо, що таке карантин, вони повинні обробити повністю все підприємство, технічні майстерні свої, свої приміщення офісні, пройти карантин, зрозуміло, всі працівники, ті, які працюють на підприємстві. Через два тижні, якщо все добре, вони можуть вийти на роботу і забезпечити роботу далі. Але про це повідомлять відповідальні люди лабораторного центру. Близько сотні водіїв маршруток у Кропивницькому, які тимчасово припинили роботу через виявлення у колеги коронавірусу, планують звільнятися. Кажуть, це вимушений крок, бо ж їм нема як платити щомісячний податок. Пишуть заявлення. Всі, що будуть писати заявлення? Звісно, якщо нього пишуть заявлення, це ж на обігу. 250 місяців. Тимчасові пункти прийому хворих на коронавірус облаштували у госпітальних базах області. Вони розміщені на територіях обласної та центральної міської лікарні у Кропивницькому, в міській лікарні Олександрії, Добровеличківській і Маловисківській центральних райлікарнях. У наметах чергують медики, які у разі необхідності обстежуватимуть громадян, проводитимуть експрес-тести і вирішуватимуть питання госпіталізації. Поставлені намети, в яких можна відокремлено від лікувального закладу для того, щоб роз'єднати потоки, пройти дослідження швидкими тестами, але тільки для тих пацієнтів, в яких є ознаки ГРВІ, які потрапляють на за направленням сімейних лікарів на лікування, для того, щоб відповідно провести сортування цих пацієнтів з метою визначення госпіталізації їх або відокремлені бокси з інфекційних відділень, або відповідно в звичайні відділення.
Навчальний рік до 1 липня подовжили школярам через карантин. Якщо обмежувальні заходи завершаться 24 квітня, то вже протягом травня-червня учні Кіровоградщини зможуть повністю освоїти передбачений матеріал. У випадку, коли карантин подовжить, діти надолужуватимуть програму вже наступного навчального року. Ми не говоримо, що це буде навчання під час літніх місяців. Ми говоримо, що це буде надолуження навчальних програм у наступні періоди, можливо, вересень, місяць 20-го року, чи вересень, жовтень. В будь-якому разі ми не можемо перейти до реалізації нових навчальних програм нового навчального року, не завершивши навчальні програми попереднього року. Ці страшні світлини з обвугленим диким зайченням показали надзвичайники Смолінської селищної ради. Нині підпали полів не рідкість, втім разом зі стернею вогонь нещадно знищує все живе. Дикі тварини та птахи намагалися врятуватися від пекучого вогню та кричали, страждаючи від численних опіків. Люди, схаменіться, зупиніться на хвилину і подумайте, що ви робите і навіщо, закликають рятувальники. Алею сакур висадили у Гайвороні. Частину вулиці Степана Руданського зеленили депутати разом із міським головою. На кожного припало посадженцю, висадили всього 27 дерев. Саму ж алею сакур нарекли депутатською. Разом сплять, їдять і граються. Маленьке курча потоваришувало з трьома котами. Кропивничанка Тетяна тепер ось має таке господарство. Чотири лапі досить дружньо сприйняли у своєму товаристві пташеня. Тепер живуть в одній кімнаті. Курча у Тамари з'явилося випадково. Дівчина його підібрала на узбіччі дорогою в магазин. Віжу, що та піщить. Маленький такий, маленький малюсенький. Ну, забрала його в карман. Курча ледь дихало, мало ушкоджену лапу. Дідусь Тамари припускає, йому було всього кілька днів від народження. Випало десь, щось купив, то ніж та випало. Ну, воно померло б, да? Звісно, йому 33 градуса тепло зараз час. Дівчина птаха відігріла, лапку підлікувала. Тепер курча стало хатнім улюбленцем. Домашній цыпленок тепер буде. Буде як котик. Що курча виросте ручним, цілком можливо, говорить дідусь дівчини. Якщо так конячиться з ним самомалечку, будуть і на руки буде летіти, і будеш гукати, буде бігти за тобою. Ну. А от півник це чи курочка стане відомо за кілька тижнів. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у вівторок, 31 березня, очікуємо на погоду з мінливою хмарністю, без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день не перевищуватиме 1-6 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 3 до 5 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.